12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. З вами Анна Діденко. Референдум за відділення Донеччини та Луганщини від України сепаратисти називають таким, що відбувся. Київ та Європа результати не визнаватимуть. У Слов'янську знову обстріляли телевежу. Є поранені. Скандальний екс-ректор знову на волі. Петра Мельника випустили під заставу. Псевдореферендум за відділення від України сепаратисти в Донецьку та Луганську називають таким, що відбувся. Результати передбачувані. За самостійність Донбасу начебто проголосували майже 90% учасників, а за самостійність Луганщини – до 98%. Такі цифри оголосили представники так званих центрів виборчкомів, сформованих сепаратистами. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов назвав псевдореферендум фарсом та пообіцяв, він не матиме жодних юридичних наслідків, окрім кримінальної відповідальності організаторів. І як проходило це імпровізоване голосування, знає Катерина Полякова. Катю, вітаю. Чи виконувалися, бодай, якісь законодавчі норми при проведенні цього опитування? Привіт, Аню. Отже, одразу варто наголосити, що в Донецьку працюють одразу дві структури, які називають себе Центральною виборчою комісією. Одна вже підрахувала всі голоси виборців, інша тільки-но розпочала підрахунки. Отже, за підсумками першої, 89% місцеві мешканці віддали за самостійність області. Про це заявив голова Центральної виборчої комісії ДНР Роман Лягін. Наголошую, що під час вчорашнього так званого волевиявлення людям дозволялося голосувати за кількох осіб. Були навіть зафіксовані вкидання кількох бюлетенів однією особою. Не на всіх дільницях були списки, тому всім бажаючим давали можливість голосувати незалежно від громадянства та місця проживання. Інша виборча комісія обробила майже 2,5% бюлетенів і вже нарахувала 97% голосів, які віддали люди за самостійність Донецької Народної Республіки. Про це заявив координатор Центру виборчкому ДНР і співочільник Президіуму Республіки Борис Литвинов. Этот референдум ничего не имеет, абсолютно, потому что референдум незаконный, референдум бюллетени не защищены, комиссии без всякого контроля, кто что хочет, это так, вот то, что на улице, это чистый опрос населения, можно сказать, но это не референдум. Опрос, я у него спросил мнение, у него мнение, у того мнение, это мнение положил на бумажку. Вы же как специалисты разбираетесь, как должен проходить референдум. Явка достаточно высокая, вот, но не рекордная, наверное, вот для плебисцитов Украины. 74,87%. За проголосовали 89,07%. Против проголосовали 10,19%. Это можно считать окончательной официальной цифрой. Уже сейчас можем констатировать, что выборы президента Украины в Донецкой области не состоятся. Сепаратисти на Луганщині стверджують, що самостійність проголошеної Луганської Народної Республіки на так званому референдумі підтримали 94-98 виборців. Такі попередні результати озвучив один із лідерів сепаратистів Луганщини, який називає себе головою ЦВК з проведення референдуму про статус Луганської області Олександр Малигін. Єдиним питанням в бюлетені було, чи підтримуєте ви акт про державний суверенітет Луганської Народної Республіки. Втім, не кожний голосуючий розуміє сенс питання. Багато хто з учасників сподівається, після оголошення результатів Східний регіон приєднається до Російської Федерації. Варто наголосити, що не всі луганчани підтримують проведення незаконного референдуму. Чимало місцевих мешканців впевнені, Україна має залишатися єдиною країною. Втім, голови так званих виборчих комісій стверджують, явка була високою. Результати псевдореферендуму в Луганську обіцяють оголосити вже сьогодні ввечері. Для мене це взагалі не референдум. Навіть неинтересно, как он пройдет. А вот выборы президента мне будут интересны. Мы пришла проголосовать вот, за референдум за, в составе России. Вот, это мы не представляем другого. Без Киева будем, можно сказать, как без рук. Мы все-таки больше потому что люди не понимают, что все у нас и
и предприятия, все остальное, это все завязано на Киеве, все финансы у Киева. Я не думаю, что сейчас мы живем хорошо, это будет не так. Вообще, мы за то, чтобы страна была единая, одна и без всяких, да, без междоусобиц, без ничего. Промежуточный результат будет колебаться где-то от 73 до 81%. Ждем сложной области. За... Это явка или? Это явка. Нет, результаты голосования. Результаты голосования в среднем 94-98 за. Телевежа у Слов'янську знову під обстрілами сепаратистів. Терористи палили з мінометів по українським захисникам, які охороняють вежу. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, цього разу жертв з боку наших військових не було. Нагадаю, терористи атакували телевишку вже двічі. В останньому бою постраждали бійці Збройних сил України і Нацгвардії. В місті напружена ситуація. Слов'янськ частково відрізаний від мобільного зв'язку. В місті не працює частина телеканалів і не ходить громадський транспорт, зазначають у прес-службі. З травмами, але живий. Начальника міліції Маріуполя Валерія Андрущука звільнено з полону. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Наразі стан Андрущука важкий. У нього черепно-мозкова травма, забій головного мозку, поламані ребра, багато гематом на тілі. Нагадаю, напередодні в ЗМІ активно поширювалася інформація щодо ймовірної смерті керівника Маріупольського міського відділу міліції. Андрущука сепаратисти викрали під час протистоянь в місті на День перемоги. І напередодні в перестрілці з терористами загинув керівник Маріупольської ДАІ, підполковник міліції Віктор Саєнко. Цю інформацію підтвердили в обласному управлінні МВС. Ситуація в місті дуже складна. Повідомляється про численні випадки мародерства та грабежів. Тож на патрулювання вулиць Маріуполя сьогодні вийшли народні дружини, створені холдингом «Метінвест» Ріната Ахметова. Про це повідомило громадське радіо. Патрулі складаються з працівників підприємств холдинга та міліціонерів. У Красноармійську оголосили жалобу за загиблими у перестрілці між силовиками і проросійськими активістами, в ході якої двоє чоловіків загинуло, ще один отримав поранення, повідомляє прес-служба міської ради. Перестрілка сталася напередодні. На відеозаписах із Красноармійська, оприлюднених у інтернеті, видно, як натовп людей зібрався біля входу до приміщення, який охороняють озброєні люди у камуфляжі без розпізнавальних знаків. Між сторонами виникло протистояння, бойовики почали стріляти в повітря, а потім зайшли до приміщення. Очевидці в соцмережах стверджують, нібито стрілянину вчинили бійці батальйону «Дніпро». В неділю зранку місцева преса повідомила, що цей спецпідрозділ увійшов до міста, аби не допустити там проведення організованого сепаратистами референдуму, і взяв під охорону міськраду та міський відділ міліції. Однак у Міністерстві внутрішніх справ цю інформацію заперечили і заявили, батальйон «Дніпро» не покидав території Дніпропетровської області. Події в Красноармійську вже розслідують за статтею «Умисне вбивство». І додам також, що в опитуванні щодо приєднання Донбасу до Дніпропетровщини взяли участь близько 2,5 мільйонів людей, повідомляє комісія з організації заходу. І також додам, що цей референдум теж не має юридичного статусу, тому що це не передбачено українським законодавством. У мене все. Аню. Дякую. Це була Катерина Полякова, яка стежить за ситуацією у регіонах. Європа та США не визнають результати так званого референдуму на сході України. Псевдоголосування незаконне, а його організатори не мають демократичної легітимності. Про це, зокрема, заявила речниця Верховного представника ЄС із закордонних справ Майя Кучеянчич. Також позиції дотримуються і у Сполучених Штатах. Речниця Державного департаменту Джен Псакі також наголосила на порушенні міжнародного права і територіальної цілісності України. Із окремою заявою виступило і МЗС Польщі. У ній йдеться, що псевдореферендуми, які проведені у Донецькій та Луганській областях, незаконні, а їхні результати Польща не визнає. Натомість у Росії з повагою ставляться до так званого волевиявлення на сході України, повідомляють у прес-службі Кремля. А от Володимир Путін коментувати псевдоголосування не поспішає. Російський президент висловить свою позицію лише після остаточного підрахунку голосів, заявив його прес-секретар Дмитро Пясков.
У Верховній Раді цей тиждень пленарний. Нині представники фракції зібралися на Погоджувальну Раду. Які рішення парламент планує ухвалити найближчим часом, знає мій колега Олексій Савіцький. Олексію, вітаю. Чого очікувати від Ради цього тижня? Вітаю, Аня. Ну, насправді, Погоджувальна Рада сьогодні повністю присвячена псевдореферендумам на Луганщині та Донеччині. Виконуючи обов'язки спікера та президента Трухіна заявив, що ці референдуми – звичайний фарс для прикриття злочинів. І, власне, за такий фарс має бути кримінальна відповідальність. Тим часом, як на Донбасі вже розгортається реальна небезпека економічної катастрофи, вважає Трухінов. За підрахунками влади, на Луганщині в так званому референдумі взяли участь лише 24% тих, хто мав можливість проголосувати, а на Донеччині трошки більше – 32%. Проте іншої думки представники опозиції, зокрема голова фракції партії регіонів у парламенті Олександр Єфремов, вважає, що проголосували значно більше. Більше того, за його словами, він бачився на власні очі, не повідомив при цьому, чи голосував сам, але він впевнений, що власне такі псевдореферендуми вони мають певну силу і наголосив на тому, що влада фактично не говорить неправду з приводу ситуації, яка розгортається на Донбасі, в тому числі і за референдуми так звані. І більше того, він звинуватив українські ЗМІ у брехні. Тобто, на думку Єфремова, неправильно ситуацію на сході України показують не російські ЗМІ, а саме українські. Такої ж думки і лідер партії комуністів Петро Симоненко. Сьогодні він дозволив собі навіть на підвищених тонах говорити на Погоджувальній Раді. Він більше 20 хвилин розказував, яка погана влада і те, як Україна все-таки може втратити ще два регіони, якщо не буде найближчим часом внесено зміни до Конституції і не буде змінений статус України на федерацію, не буде прийнято федералізм. Ну, поки триває Погоджувальна Рада, сподіваюся, що будуть і інші питання розглядатися, не лише псевдореферендуми, і про інші деталі вже повідомлю на наступних випусках новин. Колего. Дякую. Це був Олексій Савіцький, який стежить за подіями у парламенті. Юлія Тимошенко змістилася на третю позицію в рейтингу кандидатів у президенти. Такі дані опитування, проведеного компанією GFK на замовлення ТСН. Лідером перегонів залишається Петро Порошенко. Свою підтримку йому виразили 40% опитаних. А от на другому місці відбулися несподівані зміни. Лідерку «Батьківщини» обігнав Сергій Тігіпко. За його кандидатуру готові голосувати 9% виборців. Тимошенко розмістилася на третьому місці із результатом у 8,8%. Рейтинг інших кандидатів у порядку зниження рейтингу виглядає так. Олег Ляшко, Анатолій Гриценко, Ольга Богомолець, Михайло Добкін, Петро Симоненко, Олег Тягнебок і закриває список Дмитро Ярош. Інакше виглядає рейтинг кандидатів, якщо питання звучить так – за кого ви могли б проголосувати? Респонденти мали змогу обрати одразу кілька прізвищ. Петро Порошенко й тут виборов першість. А от друге місце посів Анатолій Гриценко. За ним Богомолець, Ляшко, Тігіпко. Тимошенко дісталася лише шоста позиція. За нею слідують Тягнебок, Добкін та Симоненко. У Дмитра Яроша нульова підтримка. Загалом прийти на виборчу дільницю виявили бажання 85% українців, проте майже половина з них ще не визначилися з ім'ям свого кандидата. Скандальний екс-ректор Петро Мельник на волі. Про це повідомляє його адвокат. Мельника випустили ще 8 травня. Зараз він перебуває в Ірпені, звідки втік минулого року. Напередодні суд зменшив заставу колишньому ректору у 50 разів. Із 30 мільйонів гривень до 600 тисяч. Нагадаю, Петра Мельника спіймали на гарячому у липні минулого року. Він намагався взяти хабар 120 тисяч гривень від родичів абітурієнтів за вступ до податкової академії, яку очолював на той час.
До Києва їде заступник державного секретаря США з питань публічної дипломатії Річард Стенгл. Мета його візиту – показати підтримку Вашингтоном нової влади та проведення президентських виборів 25 травня. До української столиці сьогодні прибуде також президент Європейської ради Герман Ван Ромпей. Він має зустрітися із керівництвом держави. Цього ж дня міністри закордонних справ країн-членів Євросоюзу зустрінуться у Брюсселі, щоб обговорити розширення санкцій проти фізичних і юридичних осіб у Росії. Після майже трирічної реставрації у столиці США відкривається монумент Джорджа Вашингтона. Протягом 33 місяців інженери були зайняті відновленням однієї з головних пам'яток столиці – кам'яного обеліска заввишки 169 метрів. Було відремонтовано більше ніж 150 тріщин, отриманих після землетрусу у серпні 2011 року. Пам'ятник на честь президента Джорджа Вашингтона звели 130 років тому. Верхня частина монумента відкривається для відвідувачів вже сьогодні. Туди вони зможуть потрапити на ліфті, щоб оглянути місто з найвищої точки Вашингтона. І на цьому все. Більше новин вже дивіться о 14:00. Вдалого дня!